Бюджетна самодостатність та реалізація інфраструктурних проєктів. Саме так відчуває позитивні результати децентралізації Богданівська громада, що утворилася рік тому у Павлоградському районі. Згуртувалися 9 сіл, майже 8 тисяч жителів. Богданівка – центр об'єднаної громади. На місце напівзруйнованої будівлі тут з'явився сучасний дитсадок на 4 групи. Дошкільний заклад відчинить двері на початку літа. Сюди ходитимуть майже 100 хлопчиків та дівчаток. Комфортні умови створені в Богданівській школі. Тут замінили дах, встановили енергозберігаючі вікна, утеплили фасад. Тепер навчання в радість для 136 учнів школи. Окрім цього, проведений ремонт доріг, відкритий ЦНАП. І це далеко не всі інфраструктурні проекти, якими пишаються мешканці об'єднаної громади. Поштовх до розвитку цієї території дала децентралізація. Зараз на Дніпропетровщині вже 35 спроможних об'єднань громад. Планується створити майже 90.